Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні Агротех. Сьогодні хочу показати вам Солі 105 з оригінальним фронтальним навантажувачем. От такий фронтальний навантажувач Солі 8300. Заявлена навантажопідємність, якщо не помиляюсь, тонна. Дуже важкий. По вазі, чесно скажу, мої хлопці монтували, намучили з ним, звісно. Капець того, що це перший, який взагалі в Україні поставлений, змонтований. Вони є в наявності, приїхали. Тобто, в кого є трактори Солі 105, або хто хоче придбати, можна придбати відразу з фронтом. Фронт по якості відчувається по металу, що хороший. Висота підйому 3,5 метра заявлена по документації, дивився. Ну, здається, що краще буде передні вантажі на тракторі зняти, тому що фронт сам по собі важкий. Ще додавайте туди навантажик на торіт, і я думаю, що буде йому важковато в плані тому, що основна вага зміститься на торіт трактора. Такий красний. Такий красний у нас вийшов. Розподільник, зараз відкрию, покажу, як всередині. Це важіль управління, зручно розміщений. Його, в принципі, по бажанню клієнта може там змістити далі ближче, тому що він кріпиться вже на готовий трактор. Вихлопна труба переставляється під трактор, тому що наверх відповідно фронтальний навантаж буде мішати, то вона ставиться під трактор. Покажу товщину металу. Метал десь сімерка, більше всього. Заїжджайте до нас, компанія Міні Агровінниця. Є в наявності Солі 105, є з кондиціонером, є без кондиціонера, є фронтальні навантажувачі. Також отримали оригінальні фронтальні навантажувачі на Солі 150, такого ж самого плану, тільки трошки менше розміру, менше навантажопідємності. Тому можна придбати трактор, можна це все зробити з нового екскаватора. Це фронт рахується 4 в 1, це може бути і як підвал, як навантажувач. Всі функції, які потрібно буде виконувати. Чекаємо на вас, знаходимося на Тирівській, шосе 2А, місто Вінниця, біля авторинку. З вами, як завжди, був Юрій. Підписуйтесь на наш канал, будете бачити новинки. Що приходив, що приїжджає. До речі, клієнти дуже часто питали Фрези Соліс, вони є, приїхали Фрези Соліс, яких довго не було. Тому можете звертатися. У нас поки їх достатньо. Чекаємо на вас. До нових зустрічей.